Фото на документи Тамарі Дубині роблять прямо в палаті. Після травми жінка втратила здатність рухатися, і нині вона пацієнтка Центру паліативної допомоги Дядьковицької лікарні. Документи треба мене на реабілітацію. Групу виробляють мені. Приємно. Знаєте, що мені тут дуже подобається, як приємно всі відносяться. Ці документи потрібні у зв'язку з тим, що ми, окрім медичної допомоги, надаємо повний спектр допомоги цим пацієнтам. Це також психологічна, соціальна та, в принципі, по можливості адміністративна допомога. Фотографує Анна Марія Далі і пояснює, що таким чином відгукнулася на пропозицію керівниці благодійного фонду «Скарбниці надії» Мар'яни Реви, яка шукала охочих приїхати в Дядьковичі і сфотографувати лежачу пацієнтку. Я як фотограф відізвалася. І потім побачила оголошення, що збирають перукарів, просять приїхати, долучитися. Також жінки хочуть підстригати. Немає і немає, ніхто не відзивається. Кажу, що я бабусю стригла. Дітей стрижу. Кажу, якщо дуже потрібно, можу спробувати. Так і вийшло. Маю це все приладдя вдома. Ще навіть без тієї стрижки я не пробувала ні розчісуватися, ні. Рівнянка Тетяна Гонтар зазначає, що раніше займалася перукарською справою і нині вирішила застосувати цей досвід, долучившись до благодійної акції у Дядьковицькій лікарні. Прочитала пропозицію Мар'яни Реви і була така можливість приїхати. Я це люблю робити, мені це приємно зробити. Центр паліативної допомоги у Дядьковицькій лікарні розрахований на 25 місць. Тут обслуговують невиліковно хворих пацієнтів, розповідає директорка Світлана Гречко. З благодійним фондом «Скарбниця надії» медзаклад співпрацює вже понад 3 роки, відколи тут організували центр паліативної допомоги. Можемо звернутися в будь-яку хвилину про допомогу, так як от сьогодні, наприклад, у нас була така ситуація, що пацієнті потрібно було фото. Така потреба у нас була перша. Пацієнтка нетранспортабельна, тяжка, і потрібно було поновити документи. І знову ж таки, наші друзі, наші волонтери нам допомогли, відгукнулися. Також сьогодні були задіяні перукарі, які робили зачіски нашим пацієнтам. Пацієнти бажали до свята. Я вважаю, що світ будується на тому, що один одному допомагати. Приділяти час. Те, що можуть. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.